Ріка на всю вулицю. Через прорив водопроводу в районі першої станції Люздорської дороги без води залишилися 4 вулиці. Власне, Люздорська дорога, Павла Шклярука, Краснова та Адміральський проспект. Туди вже виїхали ремонтники. Вони оглянули місце аварії та перекрили водопровід. За попередньою інформацією, діаметр аварійної труби становить 600 міліметрів. Через велику кількість води на дорозі утворився затор. Попередньо відновити водопостачання планують вже до 8-ї вечора, але все залежить від складності робіт. Ох, ні, емоцій теж ні, ноги мокрі. Зазначу, додаткову загрозу для пішоходів і водіїв становить рекламний щит, ґрунт під конструкцією підмило, і будь-якої миті вона може впасти. Як повідомили у прес-службі «Інфокс» водоканалу, саме рекламна конструкція попередньо і викликала аварію. Опора борда продавила трубу.